Добрий день, учні четвертих класів Одеської ЗОШ номер 31. Ми запрошуємо вас на урок літературного читання. Любі діти, добрий день, зичу праці та пісень, а ще, друзі, всім бажаю сил натхнення на весь день. Ми з вами продовжуємо вивчати творчість Івана Франка. І сьогодні будемо працювати над казкою «Лисичка Кума». Давайте пригадаємо, що ми називаємо казкою, та пригадаємо назви казок, в яких одним із героїв є лисиця. Казка – це розповідний твір про вигадані, а часто і фантастичні події. Казки бувають народні або літературні. Всі казки поділяються на казки про тварин, чарівні казки та соціально-побутові казки. Народна і літературна казка. Ми з вами казали, що казки бувають як народними, так і літературними. Що ж в них є спільного, а що відмінне? Спільне – це наявність антитези, тобто протиставлення добра і зла, висміювання людських вад і схвалення чеснот. Щось в них відмінне. У народній казці автор – це народ. У літературній казці автор – це письменник. У народній казці форма створення усна, у літературній казці форма створення писемна. У народній казці сюжет мандрівний, у літературній казці сюжет унікальний. У народній казці герої позитивні, негативні. У літературній казці герої складні. У народній казці мова прозова, а в літературній казці мова або прозова і віршована. Сьогодні ми будемо казати про літературну казку, так як в неї є автор Іван Франко. І казка називається «Лисичка Кума». Хто ж така Кума? Кума – це хрещена мати для похресника, а для батьків хрещеного – кума, приятелька у звертанні. А зараз, будь ласка, ознайомтеся з текстом казки. Слухайте уважно казку Івана Франка «Лисичка Кума». Лисичка Кума. Жив собі вовчик-братик і лисичка-сестричка, і задумалися вони взятися чесно на хліб заробляти. Знайшли собі клаптик поля і умовилися посадити на ньому картоплю. Вранці рано вибралися обоє на роботу. Ямки робити та картоплю садити. Дома поснідали, а щоби в полудень не бігти додому, взяли з собою обід і полудень. Глечик меду і кошик паляниць. Поклали страву між корчами, а самі взялися до роботи. Копають. Та лисиці швидко набридла чесна праця. Нібито копає, а сама думає, як би його побігти в корчі метком поласувати. Ось у недалекім болоті поміж тростиною загукав гук на все горло. Гуп! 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 Зараз, сватоньку! Крикнула лисичка, немов би то її кликали. І вже кинула мотику та й збирається йти. А куди ти, лисичко? Питає її вовчик-братик. Ну, хіба ж не чуєш? Сват гук мене кличе. Та чого? Ну, ми ще з ним вчора балакали. Бачиш, у нього сьогодні хрестини, то він просить мене за куму. А, коли так, то йди. Тільки не барися. Я зараз вернуся, мовила лисичка. Копай собі свій загонець, я тебе наздожену. Побігла лисичка в корчі та до горщика. Попоїла добре меду, закусила паляницею, чистенько позав'язувала, пооблизувалася і йде до вовчика, поводячи хвостом. «А що вже відбула хрестини?» – питає вовчик. «Так, вже», – мовить лисичка. «А що там народилося?» «Хлопчик». «А як же його охрестили?» «Початочок». «Ото ім'я? Я ще й не чув такого», – мовив вовчик. Лисичка нічого не одказала, але пильно взялася до роботи. Може, так минула година, може й дві.
Знов лисиці захотілося метку. І ледве гук з болота загукав, а вона на весь голод кричить: «Зараз, сватуню, зараз!» «То що, лисичко?» – питає вовчик. «Ну та ж бачиш, там друге дитинятко у свата народилося. Ще раз на хрестини просять». «Ну що ж, коли просять, то йди. Тільки ж не барися. Я зараз, вовчику», – мовила вона і шмигнула у корчі. Зараз до горнятка, наїлася добре, меду, паляницею закусила, так що з їх спільного полуденка вже мало що й лишилося, і вертається до вовчика. «О, ти вже тут? Вже скінчилися хрестини?» «Та, вже!» «А що ж там народилося?» «Дівчинка». «А як її охрестили?» «Серединка». «Ото, я ще й не чував такої назви», – здивувався вовчик. «У гуків, вовчику, все-таки незвичайні назви дають. На те вони голосні птахи». Попрацювали знову з годину, і знову лисиці запах дуже медок. І ледве тільки гук загукав із тростини, а вона кричить: «Іду, сватоньку, йду!» «Та куди йдеш, лисичко?» «Ну хіба ж не чуєш, що сват іще раз за куму просить?» «Що за диво, що він тебе так часто за куму просить», – мовив вовчик. «Бо дуже мене любить, вовчику». «Ну, то йди ж та не барися, треба роботу кінчати». «Я зараз тут буду, вовчику. Роби, не бійся, я своє зроблю». Побігла лисичка до корча, виїла решту меду з горщика, з'їла решту паляниць, усе поперевертала та й іде до вовчика. «А що, вже відбула хрестини?» «Та вже». «А хто ж знов народився?» «Хлопчик». «А як же ж його охрестили?» «Остаточок». «Ну, що ж, нехай здоров росте». Копали так копали, аж ось уже й полудень. Вовчик давно зголоднів, та все якось соромиться признатися. А далі кинув мотику та й каже: «Ну, тепер досить. Чи не пора обідати?» «Звичайно, пора, вовчику, братику», – мовить лисичка, а сама нібито копає, пильнує роботи. «А ти ж не голодна?» «Ні-ні-ні, іди сам пообідай, мене там на хрестинах вгостили». Пішов вовчик у корчі, дивиться. Ого! Горщик порожній, аж вилизаний від меду. Кошик перевернутий, і паляниць ані кришки нема. Аж тепер зрозумів, куди ця лисичка-сестричка так часто на хрестини ходила. Аж тепер йому вияснилося, чому то вона своїм хресникам такі чудернацькі назви давала. «А, так ти така погана лисиця», – скрикнув вовчик. «Хочеш мене роботою й голодом на смерть заморити? А сама всю страву пожерла? Чекай же, я тебе за те саму розірву і на обід візьму». Почула лисиця вовчиків крик, побачила, який він біжить злючий та недобрий, і не чекала довго, дала ногам волю та до лісу, а в лісі шусть у першу нору, яку надибала під корінням старого дуба. Думала, що сховається зовсім, але вовчик таки встиг побачити кінчик її хвоста, як лисичка його втягла до нори. Прибіг та й кричить: «Ага, ти тут? Вилазь, мені зараз не сховаєшся від мене!» Та лисичка не дурна, сидить у норі ані пари з рота. «Не обзивайся! Добре! Чекай лишень, я тебе достану!» Скочив вовк, виломив довгу клюку, заструмив у нору та й шпортає. Думав вхопити лисичку за ногу та й витягти з нори. Не огляділася лисичка, а клюка хап її за ногу. Нора тісна, а вовк, почувши, що щось зачепив, тягне, що є сили. От лисичка, хоч і як їй мурашки поза плечима бігали, почала реготатися і кричати: «От то дурний! Зачепив за дубовий корінь та й тягне! Думає, що мене за ногу вхопив! Тягни, дурню, тягни!» Почувши це, вовчик пустив лисичину ногу та й знов почав шпортати клюкою, аж поки не зачепив справді за дубовий корінь. «Ай-яй-яй-яй! Ай, моя ніженька!» – закричала лисичка,
А дурний вовк з радості так почав тягти, аж поки сам не змучився і клюки не зламав. Тоді плюнув і пішов геть, і зарікся більше з лисичкою мати справу. Сподіваюся, ви уважно слухали казку і зараз можете дізнатися, хто ж був який, якою була лисиця. Лисиця хитра, підступна, злодійкувата, брехлива, жадібна. А яким же був вовк? Вовк довірливий, сором'язливий, дурний. Сподіваюся, у вас не виникло труднощів із цим завданням. Сьогоднішнє домашнє завдання у вас буде диференційоване. Хто хоче отримати високий рівень, вам треба скласти 7 порад вовчикові і записати на листочку. Хто хоче отримати достатній рівень, треба виразно читати та переказувати казку, підібрати прислів'я, що характеризують головних героїв казки, та записати їх на листочку. Хто хоче отримати середній рівень, треба навчитись виразно читати та переказувати казку. Крім того, вам треба ще попрацювати в ваших зошитах читайликах на сторінці 36. Як ви вже зрозуміли, казка «Лисичка Кума» знаходиться на сторінці 92. Дякую вам за увагу, бажаю успіхів, до побачення!